Щойно повернувся з округу і можу сказати, що те, що ми з вами прийняли в вересні цього року, а це зміни до бюджету, яким передбачається підвищення зарплат бюджетним працівникам та ще близько 80 видів соціальних виплат, воно вже діє. І можу вам відповідально сказати, що люди вже ці гроші отримують. Треба запускати нарешті реформу ринку газу. Хочу нагадати, що з 1 жовтня в Україні розпочалася реформа ринку газу. Але щоб реформа ринку газу запрацювала правильно і відповідно до наших потреб, нам треба внести зміни в ряд законів України. В порядку денному на сьогодні стоїть законопроект, який ми маємо привести відповідність законодавства до вже діючого закону про ринок газу. Закликаємо членів коаліції підтримати даний законопроект.